За останні роки Україна вийшла на перші місця в Європі за показниками переносу ВІЛ-інфекції. Статистика Дніпропетровської області теж загрозлива. Більше 27 тисяч людей у регіоні інфіковані, і близько 1500 з них – діти віком до 14 років. Нині найбільш ефективним захистом від передачі СНІДу статевим шляхом є звичайний гумовий виріб номер 2. Так делікатно його називали у Радянському Союзі. Мова, звісно, про презерватив. Як цей запобіжник виготовляють у 21 столітті, наша знімальна група дивилася на єдиному в Україні заводі презервативів. Єдиним заводом з виробництва презервативів в Україні є завод «Медпак» у Дніпрі. Його продукція експортується у 50 країн світу та має декілька торгових марок. Обсяги виробництва – близько 300 мільйонів кондомів на рік. До Дніпра приходить уже сформована сировина. Натуральні презервативи виготовляють з натурального матеріалу, із сока деревьев, которые называются гивеи. Они произрастают только в определенных широтах на земном шаре. К нам сюда попадают заготовки, то есть сырье. Они проходят первый, второй и третий этап производства, то есть сбор сока деревьев, потом приготовление смеси для производства и непосредственно само придание формы путем макания стеклянных колб в ванночке с вот этой смесью латексной. Латексная смесь состоит на 92% из чистого латекса и 8% из специальных добавок. Сировина одразу потрапляє до лабораторії. Тут її чекає четвертий етап тестування. Лабораторія – це відділ якості всього підприємства. Тобто ми перевіряємо все сырье, яке приходить на підприємство. У нас так званий вхідний контроль. Затем ми проводимо ежедневний контроль. Тобто ми контролюємо кожен технологічний процес, який у нас відбувається на підприємстві. І завершаюча стадія – це у нас сертифікаційний контроль. Тобто ми готуємо сертифікат якості для потребителей нашої продукції. Перший більш точний тест – електролітичний, водний. З кожної партії береться мінімум по 315 презервативів для тестування. В подальшому нагляд ведуть впродовж усього строку придатності виробів. 200 мл 2% раствору на 3 кор. Зараз наливається, потім опускається. Якщо цепь замикається, у нас засвічується красна або зелена. Программа у нас имеет закрытую базу данных, то есть без возможности ее редактировать. Мы можем только указать название партии, и дальше она все подсчитывает сама. Для перевірки терміну придатності продукції, за нормами це 5 років, використовують жарову шафу. Кожна партія презервативів загружається при температурі 70 градусів, відповідно на 1 сутки і, відповідно, на 1 неділю. Окремо тестують упаковку. Кожен презерватив упаковується в многослойну бар'єрну пленку, состоящую з поліетилена, поліетилена-терафталата і, собственно говоря, алюмінієвої фольги з повищеними бар'єрними свойствами. Далі ми загружаємо їх в ексикатор і піддаємо дію вакууму. Упаковка захищає від дію кислорода, від дію влаги і від дію как барьерное свойство для всяких патогенов и других организмов. Хотя сам презерватив не является стерильным изделием, но тем не менее срок хранения презерватива очень зависит от качества многослойной барьерной пленки и качества упаковки. Наостанок залишаються тести на розрив та вибух. За нормами презерватив вміщує до 18 літрів повітря. Насправді не завжди вибухає, навіть при більше 50. Паскаля при взрыве и 46 литров, это только кончик отдельно при жестком трении об зазубрины. То есть, если его ни зубами, ни ножницами ничем не использовать, то он выдержит любые нагрузки. Далі кожен презерватив, який попадає на прилавок, піддається методу електропровідності сухим тестуванням на наявність отвірів. Браковані утилізують, а якісні відправляють на фасування. На кожній пачці проставляють дату пакування, а також обов'язково вкладають інструкцію. Співробітники засмучені ситуацією з хворобою на СНІД в Україні, тому закликають говорити про захист з дітьми вже з малку. Дуже чекаємо. Ми приглашаємо, звертаємося до батьківським комітетам, до адміністраціям шкіл з тим, щоб
приводили группы детей, старшеклассников для того, чтобы они ознакомливались здесь, в стенах завода, видели своими глазами, насколько это чистое производство, чтобы быть обезопасенными, быть защищенными и не болеть, и не передавать ВИЧ-инфекцию. Надія Басіч, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.